Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 10 травня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, Мору Павло Нестеренко. І я хочу вам показати свою нову робочу колоду Таро, яку я купив у 2024 році і з якою я теж тепер працюю як майстер і проводжу консультації. Це унікальна колода Таро Сіддхартхи, буддійська езотерична система. Я дуже рідко, коли якесь старо, нове беру як свій робочий інструмент. У мене вже є, ви знаєте, хто дивиться мої відеоролики, ключові колоди, мої улюблені, з якими я роками працюю як таролог з людьми. Але у 2024 році Таро Сіддхартхи настільки сподобалося, по-першу чергу, моїй душі, своїми образами, символами, з тим, що це з однієї сторони і класичне значення Таро, а з іншої сторони, ця колода має дуже цікаву свою езотеричну, скажімо, таку буддійську традицію, і тут можна знайти і богів, і демонічні істоти, і вона дуже глибинно, без перебільшення, відображає психологічну реальність буття людини в цьому світі. Ну і от я почав працювати з людьми як приватний таролог і використовую і цю колоду, коли до мене звертаються люди. Переважно я обираю ту колоду, яку мені от хочеться взяти. Інколи там це Таро Санта-Муерте, там, або це класична Артура Вейта, чи Таро Тота, чи моя авторська колода Таро. Чи це, можливо, буде Таро Небої. Ну, я його більш рідко використовую, але буває, його використовую. А можливо, це там класичне позолочене таро, така в мене ще є колода. Ну, по-різному буває. Таро Некрономікон, який я використовую теж давно і люблю цю колоду. Це ключові мої головні системи, з якими я працюю як таролог, як езотерик, як психолог. І от таро буддійське, воно дуже мене вразило. Ну, от, наприклад, я спонтанно беру двійка кубків. У багатьох системах Таро ця карта, вона є фактично картою теж закоханих, де оця двійка кубків, чаш, символізує собою, дорогі друзі, старший четвертий аркан закохані. Точніше, там не четвертий, а вже він п'ятий, шостий у нас іде, закохані. І п'ятий ієрофант у нас, а шостий закоханий аркан. І от цей старший аркан закохані часто символізує саме у Таро двійка кубків. То ми бачимо у буддійській системі, що тут зображений гуру та учень, які з'єднані один з одним. І це єднання дуже сильне. І настільки сильно учень прив'язаний до свого гуру, що він може навіть зрізати своє волосся, якщо скаже йому його вчитель про це. Це карта дуже сильної духовної дружби, духовного зв'язку, духовної любові. І коли я роблю розклад от людям, випадає ця карта, вона теж символізує собою, може бути і кохання, і сильні почуття, і в залежності від того, яка карта буде поряд з нею, чи це позитивна, чи негативна, ми можемо говорити, що, можливо, це якась дуже серйозна прив'язка на рівні вже навіть привороту. Да? Приворот буває природній, коли людина входить сильну залежність від іншої людини. А якщо позитивні карти, то це може дійсно бути кохання, почуття. Ну, дуже цікава колода. Я теж з задоволенням працюю. І Таро Сіддхартхи у 2024 році – це моя нова, одна з моїх робочих колод.